Цього року на Закарпатті відновлювали дорогу міжнародного значення М-26 Вилок Неветленфолу КПП Дяково. У межах капітального ремонту фахівці працювали і над влаштуванням системи водовідведення, котра особливо необхідна у місцевості, де випадає велика кількість опадів та немає достатніх похилів. Система встановлена якісно, тож водії пересуваються безпечно за будь-яких погодних умов. Роботи провели завдяки президентській програмі Володимира Зеленського «Велике будівництво».